9 з 29 центрів первинної медико-санітарної допомоги в Хмельницькій області з 1 липня запрацювали по-новому. Почався черговий етап медичної реформи. Медзаклади фінансуються за новою моделлю гроші за пацієнтом та набув чинності перелік послуг, що входить до гарантованої первинної медико-санітарної допомоги і оплачується державою. Отож, про це і про те, чим буде відрізнятися обслуговування країн в закладах, які вже перейшли на нову систему від тих, які цього ще не зробили. Про це все сьогодні у темі дня. В студії працює Юна Мітрашко, перекладає на мову жестів Ольга Рибак. А розкривати тему ми будемо з нашими гостями. Отож, в нашій студії сьогодні Ольга Трач, головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, та Людмила Головко, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Мої вітання вам. Доброго вечора. А наші глядачі також можете долучатись до нашої розмови або телефоном, або у соцмережі Facebook. Отож, маємо 9 центрів в області, які працюють за новою системою. Хмельницький міський центр – один з них. Отож, пані Людмила, як це позначилось на медобслуговуванні? Пані Юлю, спасибі за запрошення, тому що в нас сьогодні, напевно, ще й буде таке от можливість звернутися до наших мешканців, до наших глядачів з приводу підписання декларації. Поки що це не позначилося. Ну, в цілому, на роботі наших закладів суттєвих змін немає. Ми як працювали в режимі прийому хворих, так ми і працюємо. Ми як приймали з приводу пацієнтів, з приводу того рівня первинної медичної допомоги, так ми і приймаємо. Єдине, що із 1 липня стан фінансування наших закладів буде залежати від того, скільки декларацій заключено із нашими лікарями, і відповідно від того фінансування, яке буде йти до нас від Національної служби здоров'я. Але Національна служба здоров'я ставила якісь вимоги до центрів? Так, звичайно. Для того, щоб підписати договір із Національною службою здоров'я, треба було виконати кілька вимог. Ну, це не кілька, це достатня така от серйозний підхід до того, щоб підписати це, і наявність автономного закладу, тобто, щоб цей заклад був переведений у статус комунального некомерційного підприємства. Це, щоб заклад мав відповідне табельне оснащення згідно нормативів. Це для того, щоб ми могли підписати ще цей договір. Договір має працювати електронна медицина в системі Health по підписанню електронному декларації. Тобто все це було виконано і, відповідно, не може, якщо в територіальній громаді є кілька центрів первинної медичної допомоги, то не може один якийсь підписати центр, інший ні. І от у нас паралельно наш центр і центр первинної медичної допомоги номер 1, де головний лікар ГЕСАЛ Валентина Григорівна, ми одночасно це всі кроки зробили, і Національна служба здоров'я підписала з нами договір. Скільки вже декларацій ваш заклад має? На от цю хвилину я йшла біля 55 тисяч. Це в порівнянні з обсягом попередньо? Це по відсотковому по складу, це в нас біля 35%. Ми на даний момент маємо, наш центр має 157 тисяч населення, яке ми обслуговуємо. Це можна зрозуміти, що це один з найбільших центрів первинної медичної допомоги, напевне, держави. Таку кількість, яку ми обслуговуємо. Тобто 38%. Тому я, користуючись нагодою, прошу всіх наших мешканців і міста, і хто є дотичний до нашого міста, і можуть із області, з регіонів, підходити до нас, заключати декларації, тому що декларації – це є шанс для того, щоб ми мали нормальне, повноцінне функціонування. Пані Ольга, якщо брати область, скільки декларацій вже маємо? Я ще хочу повернутися все ж таки до укладених договорів з Національною службою здоров'я України. І хочу зазначити, що у нас, так як ви вже казали, так, з 29 центрів первинної медико-санітарної допомоги 9 підписали договір з Національною службою здоров'я, що відповідно, ну, орієнтовно складає 30%. Якщо брати по Україні, то ми знаходимося на 6-му місці по кількості тих центрів, які підписали підписали договір з Національною службою здоров'я України. Тобто 6-те місце, якщо брати по Україні, це досить непоганий показник. І надіємося, що решта закладів, тому що Міністерство охорони здоров'я, вони дали, ну, якби, взагалі було дві хвилі підписання договорів з Національною службою здоров'я України. Перша хвиля, ми знаємо, що подача документів відбувалася до 1 червня, і відповідно вже ці заклади будуть, ну, для чого взагалі це робилося? Для того, щоб
ті заклади, котрі підписали договір з Національною службою здоров'я України, у них вже фінансування буде відбуватися по новій моделі з 1 липня. Значить, прийом документів у них був перша хвиля до 1 червня, друга хвиля, значить, з 25 липня по 15 серпня, це буде друга хвиля. І ще міністерство дає ще змогу, прогнозує, що буде ще третя хвиля, ну, вже для тих закладів, котрі не попали ні в першу останній хвилю, момент. Так, і в другу хвилю, котрі не потрапили. Ми маємо, по наших підрахунках, усі наші заклади планують потрапити в другу хвилю, це тих решта закладів, котрі не підписали до 1 червня. Але загально скільки в області все ж таки підписано декларацій? Значить, якщо брати самих пацієнтів? По деклараціях тих, які вкладали пацієнти з своїми лікарями. Значить, станом ми щотижня моніторимо дану ситуацію. І станом на 29 червня по області підписано 417 тисяч декларацій, що відповідно становить 33%. Також є досить непоганий показник, якщо брати по Україні. Також у нас затверджений є новий перелік тих послуг, які отримують у медзакладах пацієнти. Прошу пряму мову міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Від 1 липня почав діяти наказ МОЗ 504, який визначає чіткий перелік послуг первинної медичної допомоги, які ви бачите зараз на слайді, за які починає платити Національна служба здоров'я. Бачите, що тут є і діагностика лікування захворювання дітей, дорослих, профілактичні огляди, огляди дітей до 3 років, виписування рецептів на доступні ліки, паліативна допомога і невідкладна допомога. Для тих, хто весь список не бачив до кінця, попрошу режисерів ще раз його вивести. А поки що, пані Людмила, хочу ще вас запитати, чому цей перелік почав діяти от саме зараз і чим він відрізняється від того, який був до липня місяця? Справа в тому, що якщо до липня місяця взагалі функції первинної ланки не були чітко визначені, тому що лікарі первинної ланки – це і лікарі-терапевти, лікарі загальної практики, лікарі-педіатри лікували, так як ми звикли традиційно, дуже багато захворювань і, так би мовити, чіткого розмежування між первинним, вторинним рівнем і не було. І було навіть так, що дільничий лікар мав, як кажуть, і право, і можливість направляти на обстеження на вторинну ланку, навіть на третинну ланку. З введенням 504-го наказу тут вже є певні обмеження, тому що згідно переліку, який бачать глядачі на саме екрані, те, що повноцінно може зробити лікар первинної ланки, це загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, визначення холестерину крові, детальний інший перелік обстежень, це вже йде в прерогативу лікарів вторинної ланки. Але, знаєте, ми традиційно не звикли до такого, так ви можете, обмеження на первинній ланці, і, напевне, це все буде поступово, так би мовити, трансформувати, змінюватись і так далі. Тому те, що зараз гарантує держава, те, що має бути безкоштовним і гарантовано пакетом на первинній ланці, от саме цей перелік, і перехід до цього, я думаю, буде поступовий, різко наші лікарі, тому що в нас висококваліфіковані спеціалісти первинної ланки, лікарі, так би мовити, широким об'ємом знань і вмінь, і обмежуватися цим обстеженнями трошки буде, так би мовити, їх обтяжувати, але я думаю, що це з часом воно все стане на свої місця, тому що вторинна ланка тоді повинна теж реформуватися, тоді повинні бути створені діагностичні центри. Тобто це йде попереду. Це перший крок зроблений. Зроблений перший крок, і я думаю, що і наші лікарі адаптуються до того, до певного переліку от тих обстежень, тому що ми звикли як? Є планові флюктуації,
флюорографічні обстеження, і тому флюорографія є в зв'язку із цією, так мовити, передепідемічною ситуацією, обов'язково зараз підхід до флюорографічних обстежень є трошки інакший. Тому флюорографія здійснюється при показаннях. Тому так само є до інших обстежень певні вимоги, але це поступовий процес, і ми адаптовуємося до цього. Я думаю, що і пацієнти наші адаптуються. І, як кажуть, все одно ми виходимо на той рівень, який є у всьому світі, і відповідно повинен бути у нас. Я ще хочу додати, якщо дозволите, що завдяки тому, що вступив в дію от саме цей 504 наказ по порядку надання первинної медичної допомоги, з'явилось чітке визначення та чітке розмежування тих хвороб, якби хронічних, да, які має попередити, якби, або по-іншому профілактувати сімейний лікар. Це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ВІЛ, СНІД, туберкульоз, рак передміхорової залози, рак молочної залози та колоректальний рак. Тобто таке чітке розмежування. І що взагалі нам дає цей 504 наказ, що ми чітко знаємо, що має робити лікар первинної ланки. Щоб дійсно, як казала Людмила Леонтівна, щоб не було таке і такого, як було раніше, що терапевти, сімейні лікарі, педіатри лікують все, тому що і все на їхні плечі. Є чітке розмежування, все, є порядок надання первинної медичної допомоги. Але все ж таки ви говорили про те, що 33% в області підписало декларації. А чи отримують послуги, які зазначені от в цьому списку, ті, хто цього не зробив? В якому обсязі буде надаватись їм взагалі без допомоги? Медичної допомоги не залишиться ніхто. Якщо люди не встигли підписати декларацію своїм лікарем до 1 липня, нічого страшного, це не має значення такого особливо, тому що той об'єм медичної допомоги, який надавався їм раніше, вони такий об'єм і будуть отримувати і надалі. Але затягувати з цим не слід, тому що підписати декларацію потрібно до кінця 2018 року. Це вже граничний останній період. Що буде після, якщо не буде декларації? Після, ви розумієте, що спочатку 2019 року заклади будуть отримувати кошти для того, щоб взагалі існував заклад як такий, саме по цих деклараціях. Тобто, і якщо декларації не будуть підписані, то відповідно і не буде коштів. Там фінансування відбувається таким чином, що якби є червоний список, є зелений список. Зелений список це ті капітаційні ставки, про які ми говорили. Тобто це кількість підписаних декларацій пацієнтів з лікарями, а червоний список це ті люди, які не підписали декларації. Тобто заклади, які підписали договір з Національною службою здоров'я України і будуть фінансуватися вже по новій системі з 1 липня, отримуватимуть кошти для того, щоб заклад існував по капітаційних ставках. Так? Тобто тих 370 гривень це на людину віком від 19 до 49 років. Відповідно, діти будуть отримати, коефіцієнти брати від 0 до 5, це буде в 4-кратному розмірі і так далі. Не буду переховувати, зупинятися на цих фінансових моментах. Це зелений список. По червоному списку, відповідно, кошти будуть 240 гривень. Тобто закладу для того, щоб він міг існувати і отримувати. Це от тоді почнеться оця конкуренція, коли, так, в принципі, за цей червоний список вже, так, і будуть більшість закладів. Тому що таке 370, це якби найменша сума. Тобто це чому 370 гривень, чому на такий до 45 років, 18 до 45 років, до 49 років, перепрошую. Тому що це люди, які мало хворіють, і мало звертаються до лікарів. Відповідно, ті, які молодші, частіше звертаються, і ті, які старшого віку, також частіше звертаються. Там, відповідно, цей коефіцієнт буде більший. І, відповідно, сума буде більша. Що таке 240 гривень, то є в рази менше. Дякую, пані Ольго. В нашій області є краяни, які наразі не можуть підписати декларацію з лікарем. Чому і де, дізнавалась моя колега Тетяна Пресикар. Про це далі. На Хмельниччині декларації з лікарями підписали чверть населення, найбільше у Віньковецькому та Славутському районах. Три центри ПМСД області із 29 не мають підключення до системи eHealth. Це Чорноострівський центр ПМСД у Хмельницькому районі. Він обслуговує понад 11 тисяч людей. Та укласти угоду з сімейним лікарем тут не можна. Просто не було надобності, то я ще не звертався, бо дай Бог, не треба буде. Перспектива, може, через пару років воно і приживеться, а зараз щось сумнення беруться. Зверталися, сказали, що там ще ці комп'ютери не закупили, що нема де зареєструватися.
Сказали, що скажуть, коли. Чому жителі селища не можуть підписати декларацію з лікарями місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги, з'ясувати нам не вдалося. Головний лікар Чорноострівського центру ПМСД Ілона Гладаш на час зйомки перебувала у відрядженні в обласному центрі. Зустрітися з нами у Хмельницькому вона відмовилася, пояснила це тим, що зайнята. Пані Ольго, маємо нагоду вас сьогодні запитати, чому така ситуація склалась в Чорноострівській громаді і де ще такі випадки зафіксовані? Однією з вимог для медичного закладу, щоб підписати договір з Національною службою здоров'я України, є наявність ліцензії на провадження медичної практики. На жаль, в Чорноострівському центрі первинної медико-санітарної допомоги ліцензія на провадження медичної практики відсутня. За оперативною інформацією, зі слів головного лікаря закладу, документи знаходяться наразі, тобто на сьогодні момент, документи знаходяться на розгляді в Міністерстві охорони здоров'я. Тобто будемо чекати позитивну відповідь, і наскільки мені відомо, вони вже декілька разів подавали документи, там якісь були по тих чи інших причинах, їм їх повертали, вони їх доопрацьовували, і наразі чекаємо, що буде відповідь позитивна, і ліцензію вони отримують. Як тільки буде у них ліцензія, вони зможуть зареєструвати свій заклад в системі електронного здоров'я в системі e-health. Тільки тоді вони зможуть підписувати декларації. А вже подальшому, відповідно, той шлях, який пройшли інші заклади, то потрібно, щоб взагалі вступити в реформу, потрібно, щоб заклад змінив свій статус, тобто, щоб він став комунальним некомерційним підприємством. Для цього потрібно, щоб було відповідне рішення сесії селищної ради. Дуже потрібно вирішити це питання, не знаю, з головою, напевно, об'єднаної територіальної громади. Як він бачить в подальшому існування закладу своєї громади, як він має вступити в реформу. Тобто це його, напевно, бачення. Де побачити ще така ситуація? І ще така ситуація в Наркевичському центрі первинної медико-санітарної допомоги Волочиського району. Там також заклад, він пішов шляхом відокремлення від районного центру Волочиського, де була ліцензія, був раніше один центр первинної медико-санітарної допомоги Волочиського району. Шляхом реорганізації, вони відділилися і утворився Волочиський районний центр та Волочиський міський центр. Волочиський міський центр, він є їхнім правонаступником, і він має право користуватися ліцензією, яка є, яка була раніше в центрі, в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Наркевичі, у них окрема юридична особа, вони не є правонаступниками, вони окремий центр, і їм потрібно, щоб заклад взагалі існував, їм потрібно також, щоб у них була ліцензія на провадження медичної практики. То хто в цьому випадку не допрацював? Місцева влада? Тут важко сказати. Я думаю, що багато таких комплексних багато питань. Комплексних що питань, ж робити тоді місцевим мешканцям? Все ж таки, Чорний острів ми чули 11 тисяч. Я думаю, як на мене, так я думаю, що жителі Чорного острова звернуся просто за медичною допомогою, напевно, до Хмельницького районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Або буду звертатися у місто Хмельницький. Тобто вони будуть чекати, коли заклад вступить в реформу, коли він змінить свій статус комунальний, некомерційний підприємство, поки він отримує ліцензію. Я думаю, що люди цього чекати не будуть, хоча, подивимося, буде до кінця року. І так само жителі Наркевичів будуть отримувати медичне обслуговування в Волочиському районі. А ми маємо 9 центрів, які працюють з Службою здоров'я України національної, 3 заклади, які по факту в реформу ще не вступили, і ще 17 закладів, в якому вони зараз статусі? Ці заклади, вони по факту, розумієте, для того, щоб укласти договір з Національною службою здоров'я України, це такий процес довго тривалий, скажімо так. Він тримає 2-3 місяці. У всіх цих закладах готуються документи. Тобто з тих 20 закладів, які залишилися, вони вже по факту працюють як у статусі комунального некомерційного підприємства, тобто у статусі КНП. І вже станом на 25-го, коли буде набір документів, коли можна буде подавати документи до Національної служби здоров'я України, вони вже 12 вже готові ще, вони просто не встигли в першу хвилю вступити. Тобто по цих 12 закладах питання не стоїть. Решта 8 закладів, 3 з них ми знаємо, яка ситуація, у них немає ліцензії, а решта, вони готуються документи, я думаю, що до кінця, тиждень-два, і вже будуть готові документи. Тобто процес підготовки документів на зміну статусу у комунальне некомерційне підприємство триває десь 2-3 місяці.
Тобто, все ж таки, скільки ви прогнозуєте, що центрів все ж таки підпише ці договори от вже в наступну хвилю? В наступну хвилю підпишуть усі. От в мене ще, крім Наркевич, Чорноострова, я не знаю, чи вони просто фізично тоді не встигнуть. Якщо нарешті вони такі, ну, отримують ліцензію, зараз говоримо про Чорний Острів, то у них просто фізично не вистачить часу, щоб вступити в другу хвилю, щоб змінити статус свій на комунальне некомерційне підприємство. І таким чином піде в реформу. Пані Людмила, що ви порадите тим людям, які не мають можливості підписати все ж таки декларації? Ну, ви знаєте, питання таке, що настільки серйозно стоїть, тому що якщо не буде підписане договору із Національною службою здоров'я, вся важкість утримання цих медичних закладів падає на місцеві бюджети. Чи буде готовий місцевий бюджет громади одної чи другої утримувати штати, утримувати без медичної субвенції державної, без дотації із обласного бюджету, утримувати і штат середнього медичного персоналу, і лікарського. Тому і це рахуйте, що буде паралізована вся медична допомога даного там населених даних пунктів. Тому, звичайно, ці мешканці можуть звернутися і до нас. Єдине, що недобре те, що обслуговування пацієнтів вдома згідно 504 наказу, воно йде тільки з обговорення цих умов надавання місця надання первинної медичної допомоги лікаря і пацієнта. І якщо віддалено знаходиться пацієнт, а уклав декларацію із лікарем, ну, чи нашого центру, чи там тим лікарем, який знаходиться, наприклад, в Хмельницькому районному центрі, тут буде складніше із саме відвідуванням пацієнтів вдома. Тому, звичайно, тут має якось реагувати місцева влада, допомогти з усіма силами, тому що з 1 січня пацієнти, ще до 1 січня, так же ж, Ольга Володимирівна, ще до 1 січня ще допомога буде надаватися. А з 1 січня фінансування йде виключно або з Національної служби здоров'я для первинної ланки, або із місцевих бюджетів. Можете субвенції для... з 19-го року не буде нічого. Тобто ми, тому я ще раз прошу наших мешканців заключати декларації із нами, тому що з 1 січня, якщо не буде достатньо декларації, це відповідно буде зменшення фінансування із Національної служби здоров'я, і це падає вже тягарем на місцеві бюджети. Тому ми повинні взяти те, що дає держава. Дякую. І в мене до вас питання ще таке наостанок. У нас є декілька хвилин. От ми поговорили про гроші, стандарти, про те, що змінилось. А яким чином все ж таки буде відслідковуватись дотримання оцих стандартів і якості медичних послуг? Як ви будете моніторити це? Розумієте, Національна служба здоров'я України, якби це такий орган, це не просто фінансова якась структура, яка просто видає гроші за надані медичні послуги. От однією із функцій Національної служби здоров'я України буде моніторинг якості надання медичної допомоги. От вони це якраз і будуть відслідковувати. Пані Людмило, ви? Так, приєднуюсь до тих слів, що сказала Ольга Володимирівна, тому що в нас навіть угода, ми уклали угоду, там є пункти угоди з Національною службою здоров'я, там є пункти, при яких є розірвання угод. Тобто і тоді ануляція всіх наших фінансових потоків, які йдуть на те, щоб ми могли утримати. Тому це а все ви, як йде... головний лікар, маєте свій механізм відслідковування? Ну, звичайно. Ви знаєте, в нас працює 12 амбулаторій. У нас в місті працює гаряча лінія. І навіть якщо йде питання чи чисто етичні між лікарем і пацієнтом, питання якісь такі, то відразу це реагується. А в плані якості надання у нас є завідувачі амбулаторії, у нас є заступники по медичній частині, які контролюють саме дотримання цих вимог. Дякую. І ще в мене виникає логічно таке питання. От ми говорили про 9 центрів, 17 яких ще, 9 яких вже підписали угоди, 17 ні, і оцих 3. А в нас виходить, що в нас тепер стандарти однакові, перелік в нас утверджений, що має бути. І там працюють лікарі, надають одні й ті ж самі послуги. А зарплати виходить на кожному рівні інші? Чи не так? Інші.
інші. Ви знаєте, ми зараз з хвилюванням чекаємо того 10 чи 15 числа, з якого нам Національна служба має перечислити кошти. В договорі в нас є певна сума, ми не знаємо, наскільки ця сума реальна і наскільки вона буде, як ми зможемо нею користуватися. У нас є електронний механізм розрахунку витрат, у нас є і інші механізми, як реалізовувати саме стимуляцію лікарів і персоналу, які заключили декларації. І відповідно, ми, от я можу не без гордості сказати, і Ольга Володимирівна підтвердить, що місто Хмельницьке війшло в п'ятірку обласних центрів, які заключили договір на СЗУ. На всю Україну лише 5 обласних центрів. І це швидкими темпами місто це освоїло і зробило. То ми користуємося до кінця цього року червоним і зеленим списком. Тобто у нас буде фінансування і по кількості пацієнтів, які в нас, мешканців, які проживають на нашій території, і по кількості декларацій. Тому ми думаємо, що в нас буде достатньо фінансування, і ми зможемо достатньо гідно оцінити роботу наших медиків. Ну, а звичайно, ті, хто не підписали, вони фінансуються по лише, так же ж, по субвенції, по 240 гривень на того, хто приписаний на даній території. І, звичайно, там, щоб була достойна зарплата, яка була відповідно до тарифікації, до стажу, це треба доплачувати з місцевих бюджетів. Тому... І це до початку 2019 року. З січня 2019 року абсолютно все йде через Національну службу здоров'я України. Або місцевий бюджет. Дякую вам сьогодні за те, що завітали і повідомили нам цю інформацію. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Повернемось до вас завтра о 19:20 з новою темою дня.